quando eu terminei o curso. Eu acho que ele tá muito bom. Ó, Ну, у нас же ж біля стели, ви знаєте, там великі казани, час від часу там наші делегації різні, то Закарпатська, то Львівська, то Полтавська, то Чернігівська, час від часу презентують свою особливість якусь регіональну. Закарпатці, ви знаєте, Бобрець завжди пропонують, хтось там горщика, хтось там гуляшика якогось, то, звісно, треба для підтримки організму спробувати. Шановні друзі,